Тарифи, вакцинація і кадрові питання в уряді. Депутати розпочали нову сесію. На передовій досі шукають українського армійця, який зник напередодні. День бабака. Чи довгою буде зима? Які прогнози зробить пухнастий віщун? Новини на інтері. Олександр Васильченко. Добрий день. У Верховній Раді відкрилася п'ята сесія. Як почався новий політичний сезон у парламенті, які плани у депутатів, зараз дізнаємося, з часом дізнаємося від Ксенії Барвіненко. Щойно вона вийде на зв'язок. І до інших новин. У зоні ООС і досі шукають бійця, який зник напередодні. Про це повідомили у штабі. Там не відкидають, що армієць перебуває на території непідконтрольній уряду України. Боєць щез під час чергування на одному з опорних пунктів. Зброя та набої залишилися на місці служби. Минулої доби окупанти 5 разів порушували режим тиші на Донбасі, зокрема, у передмісті Авдіївки. Російські наймиці гатили з гранатометів різних систем. Неподалік Новомихайлівки застосували стрілецьку зброю, а біля селища Пищеві гранатомети. Втрат серед українських оборонців немає. Більше про події на Східному фронті у репортажі Руслана Сміщука. Передові позиції на Авдіївському напрямку вони зустрічають нас звуками ворожих кулеметних черг. Зі сторони Сєпаря? Да, зі сторони противника по роботі чуть крупнокаліберний кулемет «Утьос» 12,7 калібр. Ну, по там по стрільбі, в нього трошки там стрільби більше, ніж у ДШК. Військові розповідають, що дії бойовиків доволі розумні, тобто спочатку з дальньої позиції працює ворожий кулемет, потім починає стріляти інший, а потім вони змінюють позицію. І все повторюється. Наші солдати посилюють пильність, адже під відволікаючим вогнем прикриття може підійти ворожа група. Тим більше, що погода цьому сприяє. Та й бойовики щось активізувалися. Ліг такий плотний туман, який залежав на ближніх рубіжах ворожих вогневих. Бачили двох людей. Цей хлопець із позивним «Полковник» на фронті лише 3-й місяць. Тож уважно дослухається до порад досвідчених побратимів. Але діє впевнено і спокійно. Періодично, поняв, змінно. З цієї позиції і з цієї. Примерно тут утьос працював, а там таке як 14,5. Нормально. Юнак розповідає, що така ситуація тут не рідкість, але він вже до того звик. Причому більше полковник розповідає про польові умови, аніж про ворожий вогонь. Ожидали хужого, тому що условия всі розказували просто от реально, це особливо зима, весна, осінь, це по колено цієї землі, яка грязюка становиться. Під тріскотню ворожих кулеметів ми залишаємо позиції. На Східному фронті продовжує гриміти оманливе перемир'я. З Донеччини Руслан Смещук, Сергій Месеєдов та Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Поліція Донеччини заочно оголосила про підозру бойовику. 42-річний уродженець Бахмута був конвоїром у таємній в'язниці окупантів «Ізоляція». Встановили, що фігурант викрадав та катував цивільних, долав бойовиків. Чоловік виступив на початку 2016-го, його призначили охоронцем Донецької катівні. Він та інші бойовики тримали бранців у нелюдських умовах, катували електричним струмом та застосовували фізичне насильство. До в'язниці кидали українських військових та мирних жителів. Серед потерпілих були жінки та літні люди. У справі про катування є вже 5 фігурантів. Нова адміністрація США розвиватиме економічну та військову підтримку України, зокрема, надання летальної зброї. Про це телефоном говорили міністр закордонних справ Дмитро Кулеба та держсекретар США Ентоні Блінкен, повідомили в МЗС України. Дипломати, зокрема, обговорили протидію гібридним загрозам і дезінформації і домовилися про взаємні візити, коли обмеження пандемії це дозволятимуть. Спотворена географія. В Італії у шкільному підручнику написали про референдум у Криму та автономність Донбасу. Зокрема, зазначили, що на окупованому півострові буцімто відбувся референдум про приєднання до Росії. А Донецьк і Луганськ стали автономними через етнічний спір українців і російської меншини. Це дослівно.
Про російську агресію жодного слова. На викривлену інформацію у книжці відреагувало посольство України. Звернулися до італійського Міносвіти з вимогою вплинути на ситуацію. МЗС закликають українців повідомляти про подібні випадки спотвореної української історії. У Москві почався суд над Олексієм Навальним. Офіційно опозиціонерові закидають шахрайство у великих розмірах. Раніше за це йому присудили умовний термін. Нині його можуть замінити на реальний – до 3,5 років за ґратами. Перед будівлею суду прикрили рух. Там силовики почали хапати активістів, які прийшли підтримати опозиціонера. За деякими даними, від будівлі суду вже від'їхали 2 повні автозаки із затриманими. До державного перевороту у М'янмі доклав руку Кремль. Таке пише видання Forbes. Там нагадали, що за 10 днів до захоплення влади військовими до країни приїздив Сергій Шойгу, голова Міноборони РФ. Він саме зустрічався із головнокомандувачем Збройних сил М'янми, якого вчора проголосили новим очільником країни. Під час візиту домовилися про постачання до М'янми російської зброї. Військовий переворот влаштували за кілька годин перед тим, як лідерка демократичного руху Аун Сан Су Джі мала формувати новий уряд. Саме її партія здобула більшість голосів на недавніх парламентських виборах. Зараз вона під арештом. Хунта обіцяє провести нові вибори через рік після закінчення надзвичайного стану. І до нас готова приєднатися Ксенія Барвіненка, яка зараз працює у Верховній Раді. Там сьогодні відкрилася 5-та сесія. Ксенія, вітаю. Отже, які в тебе новини? Вітаю, Олександре. Ну, робочий день в парламенті такий святковий і для мене, як парламентського кореспондента, трохи незвичний. Стартував новий політичний сезон, депутати офіційно відкрили 5-ту сесію парламенту. Традиційно національний хор імені Верьовки виконав державний гімн України, а голова парламенту Дмитро Разумков звернувся до депутатів із настановами на наступні півроку роботи. За його словами, у депутатів наступні півроку буде чимало викликів, але є основні, над якими обранці мають попрацювати, в першу чергу. Це врегулювати тарифну політику, реформувати суди, зробити поштовх для розвитку промисловості і загалом зробити життя українців кращим. Це така собі більше збірна із пропозицій і вимог з усіх фракцій, адже напередодні депутати зібралися на погоджувальне засідання, де і визначилися з курсом на наступний рік. Слуги народу наполягали на впровадженні нових реформ, а опозиційні фракції вимагали врегулювати тарифи і прискорити боротьбу з коронавірусом. Є у депутатів і питання, які тягнуться за ними ще з минулої сесії, наприклад, кадрові поповнення уряду. Минулого тижня Верховна Рада вдруге не змогла призначити Юрія Вітренка міністром енергетики. Колишній топ-менеджер «Нафтогазу» не пройшов депутатський відбір, тож крісло міністра енергетики залишається порожнім. Хоча на призначенні саме цього кандидата наполягав президент, але навіть депутати із монобільшості, із президентської фракції, не всі дослухалися до його прохання. До речі, про слуг народу. У нову сесію вони увійшли уже меншим складом, їхні лави поменшали на одного депутата. Пана Дубінського, який потрапив під санкції США, виключили з президентської фракції. Що ж до планів на сьогодні, то мало ймовірно, що робочий день депутатів буде такий наповнений гучними голосуваннями. Хоча в порядку денному є кілька цікавих законопроєктів, як от національний план вакцинації від коронавірусу або ж законопроєкт про обіг цивільної зброї. Щоправда, мало ймовірно, що депутати дійдуть до цих ініціатив, адже вони стоять у списку досить низько, і таке розташування зазвичай не сприяє швидкому голосуванню і швидкому розгляду. Олександре? Ксенія, дякую тобі. З нами була Ксенія Барвіненко про відкриття сесії у Верховній Раді.
На північ України сунуть морози зі снігом, натомість на півдні відлига і дощі. В західних та північних областях температура впала до мінус 12, а на дорогах центральних регіонів рух транспорту ускладнює ожелець і мокрий сніг. У ДСНС просять водіїв бути уважними за кермом. Тільки на Кіровоградщині за минулу добу рятувальники витягли з кюветів майже 20 машин, більшість вантажівки. Також допомоги потребував і водій шкільного автобусу, який розвозив дітей після навчання. Машину, яка застрягла на розмитій дощем дорозі, довелося буксирувати. Дощі сьогодні очікують також у Дніпропетровській, Херсонській, Запорізькій областях та на сході країни. Там потепліше до плюс 8. Спалах гострої кишкової інфекції зафіксували у школі у Кропивницькому. Семеро учнів звернулися до лікарні, двох ушпитали. Це учні перших четвертих класів молодшої школи номер 8. На біль у животі та погане самопочуття загалом поскаржилося з півсотні дітей. Нині всі діти почуваються добре. Їдальню ж у навчальному закладі зачинили, там тривають перевірки. Головне управління групи реагування було здійснено санітарно-епідемічне обстеження та позапланове інспектування харчоблоку на дотримання вимог санітарного законодавства та окремих показників у сфері безпечності харчових продуктів. Були відібрані добові проби, які споживали ці учні 27 січня. Також були відібрані проби води, санітарно-гігієнічних змивів та харчових продуктів. Яйця курячі та масло солодковершкове. Дослідження наразі тривають, що готових страв, що харчових продуктів та проб води. У Дніпрі поліція розшукує немовля матір дитини. У критичному стані доправили до лікарні. Попередньо відомо, що жінка хотіла стати сурогатною матір'ю, однак постраждала від шахраїв. Народила хлопчика та одразу після пологів дитину забрали невідомі. Відтоді жодної звістки від них немає. Сюди, до лікарні Руднєва, Наталію привезли в край тяжкому стані. Після огляду лікарі зрозуміли, у жінки ускладнення після пологів. Але дитини при ній немає і де народжувала, не каже. Жінка була у вкрай важкому, критичному стані. Та якби вони не звернулися за медичною допомогою і їх би не доставили до лікарні в ту ніч, то жінка могла загинути. Біля лікарні чергує адвокат породіллі. Каже, його найняли родичі. І пояснює, його підзахисна постраждала від рук шахраїв. Мовляв, її через інтернет знайшли люди і запропонували стати сурогатною матір'ю. І та за винагороду в півмільйона гривень погодилася. Вона повинна була народити сурогатну дитину, а всі документи вона підписувала. Другі примірники повинні були її надати після того, як вона народить дитину. За словами адвоката, жінці провели штучне запліднення. Однак на облік до гінеколога Наталія не стала, а всі обстеження проходила в одній із приватних клінік. Пологи лікар прийняв у жінки вдома у присутності так званого замовника дитини. Вона не хотіла народжувати, їй подзвонили, сказали, що необхідно це робити зараз, їй вкололи препарати, які стимулювали вагітність, вона народила на 2 тижні раніше, ніж повинна була народити за графіком. Наталія народила хлопчика. Дитину після пологів забрали замовники. Поїхав одразу і лікар. Вони зникли, ці дві особи, тобто лікар, яка одного разу з'явилася, лікар-гінеколог, як я розумію, яка прийняла пологи на дому, а ця особа, яка вела весь час переговори, вона повинна була передати і дитину, і документи, і грошову винагороду за договором. Все, її немає, вона зникла. Так званих замовників сурогатної дитини та й самого акушера зараз розшукують правоохоронці. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтею торгівля людьми. Зловмисникам загрожує до 15 років в'язниці. В рамках розслідування кримінального провадження ми відпрацьовуємо всі версії того, що вона розповіла, та інші. І сподіваємось найближчим часом встановити місце знаходження дитини. В Україні сурогатне материнство дозволено законом, але в разі, якщо укладені та завірені нотаріально відповідні договори. Але в даному випадку все відбувалося нелегально. Артем Антоненко, Олена Мендалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпро. Без маски і без штрафу. Шкільна вчителька з Рівненщини оскаржила в суді штраф за появу беззахисної маски у школі. Тобто спочатку суд присудив порушниці штрафу 17 тисяч гривень, але пізніше вона подала апеляцію та виграла. Причому рішення суду шокувало освітян. Деталі розкажуть мої колеги. Мені вдягти маску – це смерть.
Про вчительку з Варашу, яка відмовляється в школі носити маску, ми розповідали ще у листопаді. Тоді за порушення карантину місцевий суд присудив Жанні Тетінєвій 17 тисяч гривень штрафу. Річ у тому, що я християнка віри євангельської, і справді слово Господнє мені категорично забороняє носити маску. До школи викладачка й досі ходить без маски. Її, каже, не надягала жодного дня. І штраф за ігнорування карантину не платила. Коли через маски, які, ну от правда, ніякого відношення до здоров'я людей не мають, мене осуджують, а ще такий штраф великий виносять, ну неспівмірний взагалі з доходами громадян України, то це дуже прикро. Жінка звернулася по допомогу до столичного адвоката і подала апеляцію. Штраф скасували. Постановою Кусніцовського міського суду Рівненської області 26 жовтня 2020 року відносно Тетінєвої Жанни Володимирівни скасувати провадження у справі за статтею 44 значком 3 Кодексу України про адмінправопорушення закриті. Протиепідемічні заходи встановлені постановами Кабінету міністрів порушують і обмежують права громадян. Про це в своєму висновку зазначив Конституційний суд. Тому всі ці зобов'язання носити маску є незаконними. Аргументи суду: вчителька не посадова особа, яку можна штрафувати на таку велику суму, а школа взагалі не є громадським місцем. Таке рішення спантеличило освітян. Я не за те, щоб карали людей грошима, але й мене обурило про те, що школа не є громадським місцем. І я, як сьогодні керівник, я просто в розпачі і не знаю, що робити. На Рівненщині майже 6 сотень шкіл, де працюють 20 тисяч педагогів. Із них лише вчителька із Варашу, кажуть чиновники від освіти, категорично відмовляється носити захисний засіб у навчальному закладі. Педагоги інші будуть розуміти, що якщо це не поширюється на одного педагога, то чому це обов'язково повинно поширюватися на нас? І це фактично прецедент, який може бути поширений на всю Україну. Загалом на вчительку, яка нехтує карантинними заборонами, склали ще 10 нових актів. Їх жінка теж планує оскаржувати в суді. Надягати маску, запевняє освітянка, не збирається і надалі, як і йти з ліцею, де вже чверть століття навчає дітей. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівненська область. 2394 нових випадки інфікування COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 156 людей померло, 11,5 тисяч одужало, повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Найбільше інфікувань у Києві, на Івано-Франківщині та Запоріжжі. Уряд обіцяє найближчим часом запустити онлайн-платформу, через яку кожен українець зможе записатися на щеплення від ковіду. Загалом буде 3 способи стати в чергу на імунізацію. Які саме? Що нам колотимуть і коли? Про це далі в сюжеті. Хоч по телефону, хоч через інтернет. Тільки вакцинуйся. Уряд створює онлайн-платформу для запису на імунізацію від коронавірусу. Стати в чергу можна буде 3 способами. По інтернету, через сімейного лікаря або через Центр первинної медико-санітарної допомоги. Наша країна увійшла у перелік країн, яким глобальна ініціатива. COVAX надасть вакцини проти COVID-19 у межах першої хвилі розподілу. Етапів вакцинації МОЗ запланували 5. Першими щеплюватимуть медиків, які працюють із хворими на ковід, та військовослужбовців на передовій. Далі – соцпрацівники, люди за 80 років та решта медиків. Третій етап – співробітники ДСНС, СБУ, Нацполіції та вчителі. Потім люди віком від 60 із супутніми захворюваннями. І лише після цього всі охочі. Завдяки цьому механізму пропонується покрити розрахунок наш до 20% від всього населення України. Тобто 8 мільйонів доз. Попередньо є така очікувана, прогнозована сума постачання цих вакцин в рамках механізму COVAX. Щодо детальніше, щодо дорожньої карти, це також була однією з вимог співпраці і подання запиту до COVAX. Уже за 2 тижні в Україну має надійти 117 тисяч доз вакцини від Pfizer-BioNTech. У другому кварталі майже 4 мільйони доз вакцини від AstraZeneca. Обидва препарати мають високу ефективність, їх активно застосовують у світі. У межах цього механізму Україна має змогу отримати вакцину безкоштовно. Після досягнення зазначених вище обсягів вакцинації мати можливість також здійснювати подальшу закупівлю за значно нижчою ціною вакцини проти COVID-19. У подальшому, за програмою COVAX, Україна також безкоштовно зможе отримати вакцини виробництва Novavax, Moderna і CureVac. Це благодійність. Там нема термінів, і нема якості, і нема конкретних. Тобто, коли
виробники вироблять достатньо препарату, коли всі країни, які мають гроші за цей препарат, куплять його, от тоді залишки цих препаратів, звичайно, ми надамо безкоштовно відсталим країнам. Утім, у Кабміні налаштовані оптимістично. Вже до кінця наступного року планують вакцинувати щонайменше половину населення України. Олександр Васильченко, Інна Томіна, Олег Невідомський, телеканал «Інтер». Кількість інфікованих на COVID-19 у світі знижується вже 3 тижні поспіль. Про це заявило Всесвітній організації охорони здоров'я. Там переконані, що вірус вдалося взяти під контроль, попри зростання захворюваності ще в багатьох країнах світу. Голова ВООЗ Тедрос Гебрейсус застеріг держави зі значним зниженням випадків ковіду від послаблення карантину та закликав продовжувати вживати заходи безпеки, аби вакцинація дала швидкий і ефективний результат. Третій тиждень поспіль кількість нових випадків інфікування COVID-19 зменшується. Це свідчить про те, що цим вірусом можна керувати, навіть маючи нові варіанти в обігу. І якщо ми продовжимо застосовувати ті ж перевірені заходи громадського здоров'я, ми зможемо запобігти інфекції і врятувати життя. У Польщі послаблюють карантинні обмеження. Про це заявив тамтешній очільник МОЗу Адам Недзельський. У країні відновлюють роботу магазини, у торговельних центрах, музеї і мистецькі галереї. За умови – одна людина на 15 квадратних метрів. Решта заборон діятиме до 14 лютого. Учні старших класів і далі навчатимуться дистанційно. Зачиненими також залишаються ресторани, готелі, фітнес-центри та гірськолижні спуски. Італія відчиняє двері музеїв, ресторанів і кафе. І хоча графік роботи ще обмежений, власники та відвідувачі тішаться. Про послаблення карантину по-італійськи – далі. У порожньому колізеї лунає класична музика. І хоча слухачів лише кілька десятків, концерт став справжнім святом як для відвідувачів, так і для самих артистів – студентів консерваторії Святої Цицилії. Свідок тисячі подій, італійський колізей вперше відчиняє двері для туристів після 56 днів ізоляції, а з ним – й усі інші музеї країни. Усе це дуже емоційно, адже останнім часом було не так багато концертів. Бути тут у перший день відкриття колізею – справжнє задоволення та велика честь. Прокидається після суворого карантину не лише мистецька Італія, а й гастрономічна. Більшість регіонів країни переводять у жовту зону. А це означає, що всі заклади харчування тепер зможуть приймати відвідувачів усередині. Приємно приїжджати сюди та спілкуватися з людьми за барною стійкою. Це дійсно змушує тебе почуватися живим щоранку перед роботою. Та насолоджуватися спілкуванням у затишних барах та кав'ярнях італійці зможуть лише до 6-ї вечора. Потім усі ресторанні заклади мають зачинитися. Такі обмеження тривали в країні до повного локдауну, а саме до Різдва. Тому зараз навіть незначне пом'якшення карантинних заборон – велика радість для власників цих закладів. У період епідемії складно сказати, що все добре. Не варто так говорити. Проте ми завжди сподіваємось на краще. Чекаємо на повернення туристів, хоча зараз це нереально як для відпочивальників з Італії, так і з інших країн світу. Історичні центри та міста живуть здебільшого коштом мандрівників – 90%. Уся ця ситуація до краю ускладнила наше життя. Хоча більшість італійців із задоволенням смакували пасту та вино у своїх улюблених закладах, дехто ще обережно ставиться до подібних послаблень карантину. З одного боку, це чудове відчуття відновлення нормального, звичайного життя. З іншого боку, це невизначений новий період, тому люди мають і надалі бути дуже-дуже обережними. Попри скасування деяких карантинних обмежень, у Італії усе ще діє комендантська година – з 10-ї вечора до 6-ї ранку. Окрім того, досі під забороною поїздки між регіонами. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Компанія SpaceX до кінця року влаштує перший політ у космос для цивільних. Участь у запуску вже оплатив американський мільярдер Джаред Айзекман, гендиректор компанії Shift4. Він також придбав квитки для іще 3 інших учасників. Їхні імена поки невідомі. Перед польотом екіпаж пройде поглиблене навчання та тренування. На навколоземній орбіті корабель пробуде кілька днів і зрештою приземлиться біля узбережжя Флориди.
Сьогодні у багатьох країнах світу відзначають День бабака. За традицією, цього дня тваринка віщує погоду. Рано вранці люди приходять до її домівки, і якщо бабак спокійно виходить із неї, це віщує ранню весну. Якщо ж гризун лякається власної тіні і мерщі ховається назад у нірку, то зима триватиме ще 6 тижнів. У Сполучених Штатах найбільш відомий бабак Філ із Пенсильванії, а в Україні є свій бабак Тимко, який мешкає у Харкові. Які прогнози зроблять пухнасті віщуни цьогоріч, дізнаємося незабаром. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.